Внимание, по окнам смотрим. Внимательно окна, внимательно дверь. Ну вот, чайник, чайник надо забрать, нам чайник у нас. Руки за голову! Дайте его плавать, блядь, я сказал! Подняли, обыскали, посадили его сидеть. Все, боится. Давай. Давай. Все, снимай. Во дворе учебного корпуса действительно придет зал. Дайте, дайте. Все, вставай, вставай. Все, нам вас забрали. Ходи. Прекратите. Да,
Собака раненая? Раненая? Или перепуганная? Ми бачимо вулицю Грецьку, звільнена після нашого вчорашнього штурму. Тут, як ви бачите, тихо, спокійно, люди гуляють. Бля, нахер знаєш? Так, нормально прибрали. Ну. Повністю прибрали вулицю, ми бачимо тут. Грецький, от власне, де засідали денеровці. Багато туристів гуляють. Туристів, туристи, да. Туристи. Ми зробили своє роботу. Тепер нам куди?